Доброго дня! Мене звати Оксана, з вами рубрика «Слово дня». Сьогодні ми поговоримо про те, як не заблукати у трьох соснах. А саме про ті польські слова, які нам плутаються найчастіше. Добрий, добре і добже. Одна з перших і найчастіших помилок, які роблять наші земляки, говорячи польською, це неправильне вітання. Дзień dobry. Також ми можемо почути, що кава є добра, погода є добра і всього добре. Насправді, правильним є лише останнє. Як співав Андрій Пясечний, «Всього добре, коли єстешмі». Всього добре. Щоб не плутатися, достатньо просто зрозуміти, на яке питання ми відповідаємо. Як ще чуєш? Добре. Питання «Як?». Яка є погода? Добра. Питання «Яка?». Як є день? Добрий. Як є вечір? Добрий. Попросту дуже добрий. Що ж стосується всіма нами улюбленого «Добре», найчастіше це ствердна відповідь на якесь прохання. Задзвоніш до мене, кохані? Добре. О, візьмеш за собою до кіна? Ну, добре. А купиш мені новий телефон? Добре. Що? Ну, я думаю, ви зрозуміли. Щоправда, самі поляки не спрощують нам завдання. Замість очікуваного і вивченого правильного «добре», дуже часто ми почуємо «добра». Ну, то що, ідемо до кіна? Ну, добра, добра, юж ідемо. Але день при цьому завжди залишається добрий. І без варіантів. Життя вам доброго дня і щоб все завжди було добре. З вами була рубрика «Слово дня». До побачення!